Ескалація конфлікту на сирійсько-турецькому кордоні. Одна людина загинула, ще 53 поранені у Туреччині унаслідок ракетних обстрілів курдів. Під вогонь потрапили турецькі міста Рейханпи та Кліс. Нагадаю, у суботу Анкара розпочала військову операцію «Оливкова гілка» у сирійському районі Афрін із метою вибити з прикордонної зони курдів, яких вважають терористами. Невдовзі у турецькому командуванні заявили про взяття міста Афрін. Курди це заперечили, мовляв, не лише відбили атаку турків, а ще й змусили їх суттєво відступити. І водночас заявили, що внаслідок турецьких авіаударів загинули троє їхніх бійців та шестеро цивільних, і ще 13 мирних жителів поранені.